а спитати б ось тих, хто упокоївся вічним сном до наступного пришестя Христового, і над могилами яких у ці поминальні дні маємо посидіти. Чи розрізняють їх там, на тому світі, за національністю, майновим цензом, приналежністю до конфесій? Мабуть, що ні. Бо у Бога, за Біблією, всі рівні. Тільки б не чинили зла, виконували відомі 10 заповідей у цьому нашому суєтному житті.